У Києві через підготовку до фіналу Ліги чемпіонів дев'ятибальні затори. Хрещатик перекритий, бо там готують головну фан-зону. Паралельно багато головних магістралей столиці ремонтують одночасно, до чого киянам готуватися ще принаймні 2 тижні. І де краще не їздити. Борис Сачалко. Київ стоїть в багатокілометрових заторах, причому стоїть фактично все серед місця. Об'їхати ті затори ну просто ніяк. І от зараз у мене дежавю, тому що схожі слова я говорив під час лютневих снігопадів. Ось так зараз виглядає карта столичного середмістя. Бачите, воно все червоне. Зараз уже, здається, і снігу нема, та й зима далеко, але карта заторів на моєму навігаторі кричить червоним кольором. Стоять усі, навіть мотоциклісти. Стою. Так вже об'їхати? Небезпечно і дорого. Ви від нас недалеко поїхали. Ну так, 10 метрів, не більше. Нарікають кермувальники на погані світлофори, невихованих водіїв, а ще на дорожників. Вони традиційно влаштували травневе латання доріг. Здравствуйте. Салют. А що то ви робите такі цікаве? А ти по телеку показуєш? Колись така дорога була. От участок оставляють. Історичний. А, це історичну дорогу відновлюють? Да. Утім, жодного слова про перекритий Хрещатик. Водіям натякаю, на кого ще скаржитися на години стояння у тисняві. Ви за кого? За Ліверпуль чи за Реал Мадрид? Я футбол не дуже люблю. Ясно. Ну, але терпіти будете затори, чи будете матюкатися? А що робити? Вибір є зразу. Насправді, тотальний ремонт доріг – це не єдина причина нинішніх столичних заторів. Ось це вулиця Хрещатик. Тут зараз, бачите, монтується сцена, ставляться якісь намети. За 10 днів тут має постати головна фан-зона фінального матчу Ліги чемпіонів, який відбудеться в Києві. І насправді, навіть не це головна біда для столичного автомобіліста. Справа в тому, що ось таких фан-зон у столиці буде аж 4. Дві з них суто для фанатів обох команд – біля Палацу України і в парку Шевченка. Ще одна маленька фан-зона на Контрактовій. Там планували встановити екран, на якому б транслювали матч, але поки що столичні керівники не домовилися із УЄФА за ціну такої ретрансляції. І про екран воліють не згадувати. Дороги поки що перекриватимуть лише навколо Хрещатика. От 26 травня, в день матчу, водії, тримайтесь. Буде так звана безпекова зона, це майже 1,5 кілометри навколо Носка Олімпійського. Починаючи від Палацу України, в сторону Носка Олімпійського вже руху не буде. Так само друга Ліверпуль буде в парку Шевченка. І знову ж таки ця частина міста, площа Льва Толстого, Еспланадна, вона буде в зоні перекриття. Це Дмитро Безпалов. Він спеціалізується на аналізі транспортної системи мегаполісів. Каже, щодня Хрещатиком проїздить 500 тисяч авто. І перекриття такої вулиці – це не на добре. Хоча зради у тому не бачить. Транспортний поток – це унікальна штука. Він завжди підстраюється під управляючі фактори. Хтось вийде раніше, знає, що у нього на путі проблеми. Хтось засидиться на роботі довше. Люди не глупі, на самом деле, вони будуть вибирати адекватні пути. Пройде перерозподілення в мобільності. Питаю, наскільки довше тепер добиратимуся до роботи і на зйомки, якщо вони в середмістях. Каже, вирахувати це похвилинно нереально. У Києві не заведено робити ґрунтовний аналіз руху транспорту. У Європі ж створені спеціальні центри, які визначають, як швидше їздити, де. Для того можуть змінювати навіть напрямки руху вулиць. Щоправда, і це допомагає не завжди. На самом деле, там, де проходять масові якісь события, міста испытывают проблеми з пробками. І для того, щоб все-таки как-то эту ситуацию уменьшить, прежде всего, пріоритет отдается общественному транспорту. Лучше делать фокус не на индивидуальный транспорт. Автомобили могут терять больше времени, они не являются пріоритетом в пирамиде мобильности. Транспортні аналітики констатують, єдине, що врятує Київ від заторів – це громадський транспорт. І радять усім автомобілістам пересідати на нього. Це розвантажить столичні вулиці і вбереже нерви самим автомобілістам, щоб у найвідповідальніший момент, 26 травня, зустрівши іноземців, радісно всміхнутися і люб'язно сказати «Welcome to Ukraine!» Борис Сачалко та Дмитро Волошко. Програма «Вікна» СТБ.